Заповнюючи бланк відповідей, я у завданні 25.1 випадково провів ручкою. Через це комп'ютер не зарахував цю відповідь як правильно. Тому, каже Богдан Вдовін, вирішив подати апеляцію. У цьому хлопця підтримала його вчителька математики Неля Солодка. Я очікувала, що в нього буде 200 балів ще тоді, коли він навчався в 10 класі. Богдан самостійно опрацював матеріал з математики 11 класу, так що в 11 класі йому було б ще абсолютно неважко. Часом бувало так, що 6 година, Богдан не спить, я не сплю, і ми вже по вайберу перекидаємо один одному якісь завдання, якісь розв'язки. В першу чергу це є природне обдарування, але підкріплене величезною працею. Максимальну кількість балів Богдан Вдовін отримав і за тестування з фізики. До нього, каже, готувався за шкільною програмою без репетиторів. Я готувався близько однієї, може, півтора години ранком і після школи десь близько 4 годин кожного дня. Я не вважаю, що власні здібності мають надзвичайно великий вплив на успіх. Богданова вчителька з фізики Наталя Бойко розповіла, хлопець неодноразово брав участь в олімпіадах з фізики. Щороку це буде перше місце олімпіади з фізики на рівні міста і області. І так по 11 клас включно. Шкода, що дитина не поїхала на 4-й етап всеукраїнської олімпіади з фізики. Все через карантин. Якщо дитина працює, людина працює, вона заслуговує на таку перемогу. За те, що хлопець отримав по 200 балів одразу за два предмети, йому виплатять 10 тисяч гривень. Гроші на це виділять з обласного бюджету, розповіла начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. Зараз Богдан Вдовін готується до вступу у ВИШ. Каже, хоче стати програмістом. Мене цікавить програмування в першу чергу тим, що воно є досить таки логічним і включає в себе роботу з математикою і даними. Воно дозволяє людині мислити логічно і критично. Також дозволяє розвивати творчі здібності і ставати кращим. Моя мета – зробити щось для цього світу. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.